Лідер Криворізької сили «Люди» Юлій Морозов має нести відповідальність за скоєний злочин повною мірою. Так вирішив Дніпровський апеляційний суд, тим самим підтвердивши вирок, винесений Тернівським райсудом Кривого Рогу. 4 роки позбавлення волі з відстрочкою на 2 роки депутату Криворізької міськради, лідеру фракції «Сила людей» Юлію Морозову. Феміда визнала його винним у скоєнні ДТП, в результаті якого постраждала 80-річна пенсіонерка. Жінка отримала переломи шийки, стегна та ключиці. Ставши інвалідом, пенсіонерка померла прикутою до ліжка. Одразу після аварії депутат пропонував родині пенсіонерки грошову допомогу. Натомість жінка мала відмовитись від претензій до нього. Тоді потерпіла і її родичі відмовилися, сказавши, що чекатимуть рішення суду. Зараз, після смерті пенсіонерки і рішень вже 2 судів, Юлій Морозов продовжує заперечувати свою вину і збирається звертатися до касаційного суду.